І майже тут оцінимо. Я жартую. Ні, правила дуже прості. Гра називається «Страйк». Конкурс називається «Страйк». Треба збити кеглі. Ці надувні, але нічим іншим, як своїм тілом. Берете в руки. Да, да, молодець. От це, я вже вас не сумніваюсь. Так, оцю надувний цей круг. І на нього падаєте, летите. Ноги, руки, не треба це розставляти, бо я знаю, як вас в Львові це люблять. Значить, ну і збивайте з собою кеглі. Зрозуміло, якось я так пояснила, я вже на цьому сонці трохи прикумарилась, я вибачаюся, але щось... Тобто можна крутитись, можна робити тройний тулуб, сідати на шпагат, все, що завгодно, тільки отак руками, окремо ногами добивати вже кеглі не потрібно. Зрозуміло всім, хлопці?